Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, любі друзі! На даний час я би хотів би звернутися до вас, українців, і до політиків наших. Щиро хотів би привітати усіх побратимів те, що ми живі, Богу дякувати. Але ж питання зовсім другому. Звернення до нашої ради. Дорогі наші депутати, скажіть, будь ласка, скільки ви, уїбани, будете пити нашу кров? На даний час, вибачаюсь, тут питання зовсім друге, щоб не казали, що я щось боюсь. Я родом з Дніпропетровщини, на даний час живу на Західній Україні. Багато часу казали, це є правда, раніше кричали «Бендери, Бендери», а зараз чомусь це вже пропало, тому що в першу чергу більшість добровольців було неважливо, як кажуть, хоч ти з Західної України, хоч ти з Дніпропетровщини, було неважливо. Так чому ж ви, йобані петухи, між собою не можете розібратися? Ви ділите владу між собою. І не можете ніяк поділити гроші. І забуваєте про нас, простий народ. Чому моя сім'я повинна жити на 1300 гривень? Те, що у вас на даний час, ваші добавки і ваші доплати, те, що йде в інтернеті, я дивлюся, в мене просто кров встигне в жилах, щоб вас, кого-нібудь із вас, вірніше, взяти отак і руками не задавити. 100 тисяч, 200 тисяч. Відкуди ви оці гроші? А тут, блядь, премія, блядь, за якусь хуйову догану. І ту лишають, блядь. Йобаний в рот, сука. Від нас требується по контракту, від нас требується все. Та чому же я військовий не маю своїх прав по контракту? Об'ясніть мені. Ілі ж моїм побратимам, чому так? І скільки це буде блядство продовжатися у нас на Україні? І скільки ви, сука, будете їсти, коли не їстеся? От ми хочемо почути вашу відповідь. Ілі вас вже починати різати, як собак диких? Тому що вже немає мочі терпіти оце ваше безнаказаність. Нахуя ви создавали оті закони? Під себе чи для людей? Та, напевно, для себе. Тому що віри вам уже нема. Не Порошенко, не вам, уйобкам, які сидите там 400 чоловік. Нахуй ви там сидите? Дармоїди їбани, нахуй. Запомніть, перший Майдан, то була ще ластівочка. На даний час, якщо ми вже в дійсності почнемо, душа вже плаче, ну якщо вона розридається, ви подавитесь своєю кров'ю. До побачення і задумайтесь. Слава Україні! Героям слава!